День гідності і свободи, особисто для мене, важливо пам'ятати дві основні речі. По-перше, ми люди, створені Богом за Божим образом. А це означає, що ми маємо цінність, гідність в Божих очах. Це означає, що ми повинні мати цінність і гідність і у власних очах, як люди, і ставитися відповідно один до одного. Бо Бог створив нас не жалюгідними рабами для пригноблення, знущання, а саме вільними людьми, з закладеною в нас цінністю і гідністю. Бо наш Бог за своєю природою не поневолює, Він звільняє. Бог не фараон-гнобитель, а визволитель. Задум Бога не натовп рабів, а спільнота вільних людей. А бути вільним, як казав Любомир Гузар, означає бути відповідальним. Перед ким відповідальним? Перед Богом і перед людьми. По-друге, наша цінність, гідність, свобода в розбитому і спотвореному гріхом, насильством, наповненому поневолюючому світі має ціну. Високу ціну. Іноді занадто високу ціну. Цінність людини, її гідність, її свободу потрібно не лише усвідомлювати, її потрібно виборювати, підтримувати, захищати. І це цінна і гідна справа, бо це Божа справа. Справа того Бога, який створив нас саме за своїм образом. Пам'ятаємо це і діємо. З Днем гідності і свободи.